приміщенні з дюшшорпрофкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» міста Надвірне відбувся чемпіонат Надвірнянської міської територіальної громади з боксу з нагоди 32-ї річниці Дня Незалежності України. Привітали учасників та тренерів на заході представник ТЦК та СП, начальник відділу молоді та спорту. Міський голова Зінов Андрійович висловив підтримку в подальшому розвитку такої дисципліни, як бокс на Надвірнянщині. Розповіли про самі змагання та подальші плани заслужений тренер України Євген Боднарук та директор з дюшшорпрофкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» Тарас Інтоняк. Ці змагання є початком наших діточок у великий спорт. У той спорт, який на сьогоднішній день дратує москалів, які хотіли би, щоб ми припинили жити, припинили займатися спортом, припинили існувати. Але ми їм доказуємо, що ми живемо, ми існуємо, і ми будемо здобувати нагороди і на Європі, і на світі, і на Олімпійських іграх. Мені дуже приємно, що ми власівка, оскільки це є перші змагання першості нашої Надвірнянської територіальної громади. Я надію, що вони будуть з кожним роком все більше і більше учасники. Під час урочистого відкриття змагань віце-президент Ліги професійного боксу України Андрій Савчук спільно з директором з дюшшорпрофкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» Тарасом Вінтоняком вручили міському голові Зінові Андрійовичу подяку за особистий вагомий внесок в розвиток боксу на теренах Надвірнянщини. Участь у змаганнях приймали учні спортивних шкіл міста Надвірна з дюшшорпрофкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», а також ДЮСШ Надвірнянської міської ради. За результатами змагань серед юнаків, юніорів та молоді у 18 вагових категоріях від 30 до 92 кілограмів визначено переможців та призерів, які розділили між собою 18 комплектів золотих, срібних та бронзових нагород. Переможці та призери змагань нагороджені медалями та грамотами.